Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. До кінця календарного року залишається 16 днів, і дуже хочеться прожити їх у мирі, злагоді, без метушні та конфліктів. Я, ваш зимовий синоптик, налаштовую всіх на гармонію. А якщо на погодному фронті і планується бійки між світлом і темрявою, то нам до цього не звикати. Будемо спостерігати з ними з-під парасолі або теплого капелюха. Отже, 15 грудня, поїхали! Але не швидко, адже Дніпру на вівторок видадуть велику порцію туману, видимість на дорогах погана, будьте обережні. Атмосферний тиск знову підстрибне до високих цифр. Так само надмірною буде і вологість. А все тому, що знову дощитиме з 8 до 14 і з 14 до 20. Температура повітря в обласному центрі від мінус 1 до плюс 2. Відчувається як 1,5 градусів морозу. Чи пощастить із погодою південним сусідам? Зараз дізнаємось. У Марганці та Нікополі без опадів і навіть сонце на пару годин визирне за хмар. Тиск атмосфери з нормального перетвориться на високий, вологість досягне 95%. У першій половині дня дуже ймовірний туман. Вітер північний з поривами до 10 метрів за секунду. Якщо вас цікавить найближче майбутнє, можу поворожити про опади. Опади. Їх на півдні регіону не буде до четверга. Тоді вже чекайте снігу. Жовті води і Кривий Ріг. У вас густює його непроглядність пан туман. Перша половина дня вимагає обережності з великої літери О. Вранішній дощ, висока вологість і нульова температура все разом створює ефект непрозорої завіси. Атмосферний тиск і у вас буде надмірним, а трохи сонця перепаде після 13-ї. Кам'янське, Павлоград та Новомосковськ. У вас то литиме, то сипатиме. Перша половина вівторка дощова, друга – сніжна. Температура повітря від мінус 1 до плюс 3. За такою високою вологості доволі небезпечно. Дощ замерзає на льоту, а снігом цю тонку глазур потім і прикриє. Отже, вчимося правильно падати. Але краще шукаємо варіанти працювати і купувати онлайн. Вологість, до речі, 100%, а тиск атмосфери зависокий – 764 мм ртутного стовпчика. 15 грудня – Міжнародний день чаю. Правда, інші джерела вказують на 21 травня. Але чому би його взагалі не святкувати раз на тиждень? Розділити всі дні між різними напоями. От і буде. Понеділок – день кави, вівторок – чаю, середа – молока, четвер – лимонаду, п'ятниця і субота – того, чого не можна називати, а неділя – мінералки. Не знаю, чи оцінять дієтологи, а мені подобається. Дата Міжнародного дня чаю прив'язана до історичної події – так званого бостонського чаювання, яке фактично призвело до американської революції. Ото попили чайку у грудні 1773-го. Ми з вами давайте без революції. Просто чаю. З вами був зимовий синоптик ЕТ. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!